Усім привіт! Друзі, ми зробили підбірку подій за листопад. Попри те, що місяць видався непростим, у церкві завжди є місце гарним новинам. Ми навчаємося, служимо, допомагаємо і робимо все разом нашою великою родиною. Подивимося, як це відбувається. Отож, першою подією місяця стала диаконська школа. 260 лідерів та помічників отримали практичні знання для служіння у своїх домашніх групах. Єпископи нашої церкви давали настанови і ділилися власним досвідом. А в перервах між навчанням усіх нагодували смачним обідом. Про життя, як його треба строїти і строїти стосунки з людьми в церкві, да? І бути для людей зразком. Про людей, як ми маємо служити, що ми маємо робити, які ситуації. І завжди це правильне направлення. Всі пастора, всі, хто проводили, вони всі доступно пояснюють. Ну, можна так сказати, що переживали, поклали в рот і ковтнули навіть за нас. Так. Ти відчуваєш, як люди відкриваються, як вони готові, як вони хочуть цього. І тому вчити дуже просто в такій атмосфері. Наступна подія – це жіноча конференція. Подібні зустрічі створені для того, щоб згуртувати, підтримати та попіклуватись про кожну жінку. Це місце сили та тепла. На останньому заході відбулося ток-шоу на тему «Вижити або жити». Лідери підіймали питання стосунків, прагнень, переживань та розповідали про досвід збалансованого життя в умовах війни. Також надихаючим словом поділилась пастор Ніна Савочка. Семінар закликав до висновку. Щоб вижити, ми маємо жити повноцінно. В кінці звершили молитву покаяння та ходатайства за жінок. Загалом служіння відвідало 150 людей, з яких 40 завітали вперше. Понад 2 тисячі жінок переглянули семінар у записі. Дуже актуально було, як зберігати спокій, як мати впевненість у завтрашньому дні, як довіряти своє життя Господу. Як прожити цей нелегкий час, що робити. Як за собою доглядати. Нам, жінкам, це дуже важливо. Я радію, що прийшли сестри, прийшли дівчата, жінки, і вони посміхалися. Я бачила сльози, я бачила, як Бог торкався їх. Взагалі, дуже круті-круті емоції. Їх дуже багато, і вони найпалкіші. Дякую. Ще одна радісна подія – це традиційне водне хрещення. Цього місяця членами нашої церкви стали 37 людей. Вітаємо в родині спасіння! В Москві Ворші в Радомишлі пройшла місіонерська школа. Виїзд відвідали 32 людини, що планують нести пасторські служіння як в Україні, так і за кордоном. Впродовж цієї школи вони спілкувалися, отримували цінний досвід та відповіді на запитання. Це був час, коли служителі поглиблювали свої знання та отримували корисні поради. Ми пам'ятаємо і піклуємося про постраждалих від воєнних дій. Цього місяця близько 300 переселенців отримали продуктові набори. Також продуктові та гігієнічні комплекти отримали 450 людей з інвалідністю, а для 40 людей була організована адресна доставка. Для переселенців, що проживають у Вишневому та Криківщині, були закуплені посуд, постільна білизна, ковдри, пледи та свічки. 270 сімей з маленькими дітьми отримали допомогу від церкви. Підгузки, засоби гігієни і дитяче харчування. За листопад церква нагодувала безкоштовними обідами 120 людей, а у наші реабілітаційні центри передала близько тонни харчових продуктів. У деокуповані села Харківської області доставили 20 тонн продуктів та близько 2 тонн одягу, пледів, ліхтарів і питної води. Жителям Харківської та Луганської області передали 76 буржуйок, а для дитячого будинку «Жива перлина» в Онуфріївці закупили картоплю. Наша церква – це своєрідний пункт незламності. Тому двері молодіжно-духовного центру відкриті для всіх охочих. Завдяки роботі генератора вам дає світло, тепло та інтернет. Тут ви завжди можете попрацювати або просто відпочити, чи скуштувати смачну страву. Церква завжди рада вам! А тепер трохи статистики. За цей місяць наш дизельний генератор вмикався 60 разів і на його обслуговування використали 1680 літрів палива. Дякуємо людству за цей винахід, дякуємо людям за незламність, а церкві за місце світла в буквальному та переносному значеннях. Ось таким насиченим на події був листопад. Знаємо, що далі нас очікує ще більше добрих новин. Церква дякує кожному, хто причетний до добрих справ, словом, ділом, молитвою та фінансами. Разом ми робимо Божі справи помітними на землі. Бажаємо вам світлих оселі і миру в серці, сім'ї та Україні. До зустрічі!
у наступному місяці.